Це Катерина, нічний портьє готелю Уизбі. 3 тижні працюємо разом. Що? А від тебе й слова не доб'єшся. І у неї чарівний голос. Варто чоловікові почути його. Дурень. І він уже хоче одружитися. А ось скільце моєї бабусі. А це диктатор однієї недружньої країни, який мріє захопити цілий континент. Поэтому нам нужна дівчина з волшебним голосом. Я сподівалась, що поїду в якості гостя. В качестві друга. А це 2 таємних агента, які намагаються усунути того самого диктатора. Жінки люблять героїв. Повісити політичне вбивство на портьє з провінції? Питання, як провернути секретну операцію в звичайному готелі, якщо... Назар до вас чіплявся? Якщо гості постійно сунуть носа не в свою справу. Якщо потрібно подоїти корову самому, то так і скажіть, у мене абсолютно вільний ранок. Це заборонено правилами готелю. А персонал готелю абсолютно нічого не розуміє про геополітику. Ми наповнимо вас енергією цнотливості. Стратегія партнера змінюється буквально кожні 5 хвилин. Хто з нас натисне гачок? Навіщо губити кулі, коли у нас в руках найхитруватіша зброя із натуральних матеріалів? Демократка непередбачувана. Ти не маєш бути тут. Значить, не демократка. А під ногами, як завжди, розгублений та закоханий Ромео. Твої суб'єктивні реальності всі чоловіки виродки. Як я опинився в цьому списку? І в них є лише 24 години, щоб... спіймати та перевиховати диктатора. Важливо почати. Важливо спробувати. Важливо не зупиняти.